часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Шокуючі кадри, як росіяни радіють теракту у Підмосков'ї. Спасибо большое террористам, которые пришли в Крокус Сити, потому что мне реально сегодня надо было побухать. Вы пишете, типа, Москва, соболезную, трагичная ситуация. Да, трагичная ситуация, ну и что? Ну бывает такое, это нормально, такое случается, это жизнь. Боягуз Путін не може захистити навіть Москву? Мы установим и покараем каждого, кто стоит за спиной террористов. Хто готовив це злодіяння, цей удар по Росії, по нашому народу. І що сталося в Криму? Росармія зазнала страшного удару. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Увага, шокуючі кадри! Хто має слабкі нерви, краще не дивитися. Ось вам реакція росіян на теракт у торгово-розважальному центрі у Підмосков'ї. Вони відкрито радіють на камеру, наспівують про трагедію веселі пісеньки і навіть випивають за терористів. Пишете, типа, Москва, соболезную, трагичная ситуация. Да, трагичная ситуация, ну и что? Ну бывает такое, это нормально, такое случается, это жизнь. И это далеко не первая ситуация такая в мире происходит. Своими словами, типа, Москва соболезную, вы никак не соболезнуете, вы никак никому не поможете, и вы только нагнетаете эту атмосферу, типа, что что-то случилось. Да случилось, случилось. Ну правильно, 150 загиблих, чего бухтіти-то? Поскольку там какой-то теракт произошел, мне это вообще никак не... Главное, что если теракт произошел, значит, я завтра не еду в Москву. Значит, билет мама отменила. Значит, она меня не ждет дома. Ну, как она, конечно же, ждет. Но я-то не приеду. А значит, я бухаю до понедельника. Спасибо большое террористам, которые пришли в Крокус Сити. Потому что мне реально сегодня надо было побухать. А одна юна россиянка навіть пісеньку про теракт заспівала. Це просто жах. Крокус, ты гори, все, что ты мне дарил, я не буду скучать. Так, ось вам їх колективний портрет. Скажіть чесно, ви ж думали про те, чому Кремль не може захистити Бєлгород? До речі, чого руки так трусяться? Але що там Бєлгород, коли боягуз Путін не може захистити навіть Москву? Ну, вже очевидно, що ми столкнулись не просто з тщательно цинічно спланированим терактом, а з підготовленим і організованим масовим убійством мирних, беззащитних людей. Преступники хладнокровно і целенаправленно шли іменно убивати, розстрілювати в упор наших граждан. Ввечері 22 березня у торгівельно-розважальний центр «Крокус» увірвалась група озброєних людей. Вони абсолютно без жодних перешкод пройшли у концерт-хол, де люди чекали концерту групи «Пікнік». Дуже швидко ситуація почала нагадувати справжнісіньке пекло, тому що озброєні люди просто відкрили вогонь по цивільних на ураження. Ми установимо і покараємо кожного, хто стоїть за спиною терористів, хто готував це злодіяння, цей удар по Росії. По нашому народу. Парадоксально, що США та Великобританія попереджали про можливість такого теракту ще на початку березня. Але Росія на це чомусь не зреагувала. Тобто російські спецслужби можуть знайти людей по камерах відеоспостереження, неймовірно оперативно пакують людей навіть за одиночні пікети, але чомусь вони прогавили найбільше теракту РФ з 1999 року. І в сортирі їх замочив, в кінці концов, все. Вину на себе вже встигли взяти виділ. Але вгадайте, кого пропаганда РФ у всьому звинувачує? Правильно, Україну. Всі ті, хто стріляв, убивав людей, знайдені і задержані. Вони намагалися скритися і двигались в сторону України, де по предварительним даним, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы. Певно, вперше в истории бойовиками ДІЛ потрібно доводити, що це вони влаштували теракт.
Зараз на тому місці, де раніше був концерт-хол, величезна діра. Терористів затримали на Брянщині, і Путін навіть говорив, що вони планували втікати до України. Хоча насправді були ближче до Білорусі. Тим паче, що за даними російських ЗМІ, саме білоруські силовики допомогли їх затримати. До речі, для Путіна відреагувати на це було зовсім не пріоритетною задачею, оскільки він дав свій коментар лише наступного дня. Ось тепер і маєте, росіяни, з таким президентом збирати гроші треба не на концерти, а одразу на труну. Тим часом Соловйов у студії згадав, що в нього є дачі в Італії, почав мріяти про те, щоб їх повернути назад. Звісно, воєнними методами збирається ротом брати Берлін. Ждіть нас, хрюнцузи, ждіть, недовго осталось, скоро прийдемо. І я зрозумів, що от такі... Ну, мені спочатку треба через Берлін. А Львов? А через Кома. Не-не, сначала Берлін, потом Париж, а потом Кома. Ну а как же? Що ж я за єврей, якщо свою собственность так просто возьму і оставлю? Це не все вернуть, придеться. Ох, Володька, не забувай, що мріючи про Кому і Берлін, можна легко втратити Бєлгород. Після публікації Financial Times про те, що радник з Нацбезпеки Джейк Саліван нібито просив Україну не бити по російських НПЗ, бо це ж спровокує зростання цін на нафту, багато хто зловив тотальну зрадоньку. Але хто б там і що не просив, нам своє робити. Головне, не розповідайте Салівану, як Україна вдарила по тимчасово окупованому Криму ракетами «Шторм Шедоу». Сили оборони уразили великі десантні кораблі «Ямали Азов», а також центр зв'язку та кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту РФ в окупованому Севастополі, повідомляє Генштаб ЗСУ. Зокрема, пошкоджено нафтобазу у селищі Гвардійське. Як ви там, росіяни? Може, вже забирайтеся геть, поки не пізно? А ось вже інші пропагандисти жаліються на те, що не можуть відпочивати у Парижі та на Лазурному березі. І в Соловйова є для них прекрасна альтернатива. Дуже тяжко жити, не будучи раз в год в Парижі, раз в год на Лазурному березі. Да і нам тяжко, в общем-то. Да, що тяжело? Но ми кріпимося. Можна, наприклад, пойти моїм путем? Пляжи Ірану і Северної Кореї чекають вас? Это вы к кому обращаетесь? К тем, которые готовы идти моим путем. Потому что, по-моему, все остальные страны уже вели против меня санкции. Русская интеллигенция делится на две большие части. Одна в Иран, другая в Северной Корее. И те, которые готовы работать в Северной Корее, в Иране. В Иране, кстати, зря, потому что вообще-то... Почему здесь зря? Я просто констатирую. Да не вы зря, я говорю, а зря Ираном бросаются. Очень зря. Да. Раз, это вообще раз. Да, совершенно верно. Не был пока. Лучшее красное вино. З вашими заявами, які ви робите у студіях, одного дня може настати день, коли навіть Північна Корея та Іран запровадять проти вас санкції. Тим часом на Росії продовжується епічна трагікомедія з так званими героями так званої СВО, які повертаються додому та влаштовують росіянам різні веселощі. На Камчатці герой СВО, що повернувся додому після поранення, взяв у заручники свою ж дружину і погрожував перерізати їй горло. Звільнити її вдалося тільки штурмом силовиків. Ми сподіваємося, що росіянам це подобається, тому що інакше навіщо вони це терплять? Ну і наостанок ось вам кадри того, як окупант приймає єдине вірне у своєму житті рішення – тікати з України. Однак цей конкретний окупант приходив до цієї ідеї занадто довго. Тож не повторюйте його помилок, тікайте з нашої землі. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває!